збирає за столом свіх всіх тих, кого ми любимо і чекаємо. Син, який він мир. Мама, він як мімина. Мамина рука, яка втішує вчиш дитину, це теплий поцілунок, коли болить твоя рана. Син, де живе мир? Мама, він у кожній добрій душі, там, де ніжність, щирість. Син, як врятувати мир? Мама, бережи його у своєму серці і ділись ним з усіма, хто поряд з тобою.